маринований виноград. Помили грони винограду і відбираємо хороші плоди. Такі будемо кидати. Відбираємо хороші плоди і закидаємо в помиту банку. Сюди ми додали 5 штучок гвоздики. І добавлю пару ягід синього, він дасть нашому маринаду чудовий колір. Нехай буде отак. На літрову банку додаємо чайну ложку без гірки солі. Чайна ложка. Далі 2 чайні ложки з горою цукру. І оцет столовий, 9-відсотковий, також чайна ложка. Заливаємо. Все, закрили. Через 15 хвилин беремо кришку з дірочкою і зливаємо воду. І знову на 15 хвилин закрили. І ось такий красивий, смачний маринований виноград у нас вийшов. Смакуйте з задоволенням, готуйте з задоволенням. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки. Дякую всім за лайки, за коментарі. Залишайтесь зі мною. Гарного вам дня та чудового настрою. Миру, добра і добрих людей. Всім пока-пока!